Серйозний погляд, рум'янець на щоках та ледь помітна посмішка на лобі. Впізнали? Це Ігор Коломойський. Ось теж він, але трохи товстіший. А це ще одна версія відомого українського олігарха. Та стіну на виставці Ігорю Коломойському довелось ділити. Наприклад, з Рінатом Ахметовим та Петром Порошенком. Вадим Новинський не славиться виготовленням смаколиків, але теж розділив дошку пошани. Разом із Віктором Пінчуком, Володимиром Зеленським та Юлією Тимошенко. Там ще був Гордон з рожевими містками, але Гордона я вирішила вам не показувати. Зеленський все-таки, ви знаєте, максимально близько до реальності показаний. Така, знаєте, сумна собачка, яку вигнали за двері. Ну, то таке. Зараз ми до Зеленського перейдемо. І от дуже багато було різної шури-бури у соцмережах. Здійнявся надзвичайний хайп. Всі мені надсилали повідомлення про цей конкурс олігархів. Навіть в чатику хтось кидав відвідань, хтось ходив на виставку і записав відео того, як це виглядало вживу і так далі, і так далі. І я знала, що мені доведеться рано чи пізно розбирати цю тему, але я все чекала на розв'язку. І розв'язка таки сталася. Тож дивимося, що воно було насправді. Насправді ж цим проєктом художник прагнув висвітлити проблему олігархії в Україні, а особливо тему експлуатації дітей. Для цього обрав найбільш уживаний самими олігархами формат, а саме подібні конкурси дитячих малюнків, які, власне, вони і спонсорують, наче добрі благодійники, аби відбілити свою репутацію. Митець навмисно довів це до абсурду, аби привернути увагу людей до цієї брехні, та попри галас вважає свій художній проєкт успішним. Ми оцінювали всі роботи виключно за художніми цінностями, а не за тим, хто там зображений чи так. Багато людей шукали якийсь прихований сенс переможця, тому що це просто типу роботи, які здалися нам найкраще виконані технічно. І насправді я вже досить з нетерплячкою чекала, коли з'явиться якийсь такий проект. І я абсолютно вірю в те, що задумка була якраз довести всю цю ситуацію до абсурду, незважаючи на те, що першою реакцією було «О Боже, як таке можливо?». І, в принципі, я не виключала, що це могли проводити всерйоз, тому що зараз ми подивимося декілька відео там, де проводилося подібне всерйоз. Але мені здається, дедалі частіше будуть з'являтися подібні акції протесту. І таким чином будуть змінювати суспільну думку стосовно таких конкурсів. Тому що, як ви бачите, з'являється конкурс, і величезна кількість людей починає реагувати і висловлювати свою позицію стосовно того, що це маячня, і що цього не має бути у здоровому соціумі. Тобто, реально з'являється зворотня реакція. Це мені надзвичайно подобається. Мені надзвичайно подобається, що ви настільки активно мені надсилали цей конкурс, і це дуже круто. Більше того, я завжди ціную, коли мені таку інформацію надсилає, тому що фактично протягом всього існування відеоверсії «Рагулів» та й задовго до цього, згадайте фото Януковича з дітьми, одягненими в трусики і в крильця ангеликів трирічного віку десь. Уявіть собі, діти в перуках білих, трусах і крильцях янголів біля Януковича. І Янукович іде, значить, в натовпі цих дітей. Уявіть собі, на повному серйозі таке відбувалося. Або діти, які співали пісню «Дядя Клюєв, дяді лучше нет», або «Янукович наш президент», там і так далі. Це те, що постійно використовується нашими політиками для того, щоб додати собі якомога більше балів, і це насправді одне з найгидотніших явищ, особливо зражаючи на те, що права дітей тут абсолютно незахищеним. І мені здається, що я не можу сказати, що я прям хочу, щоб більше таких конкурсів з'являлося і отаких от явищ, але принаймні вони настільки збурюють широку аудиторію, настільки привертають увагу до цієї проблеми, що навіть дуже добре, що вони з'являються. Тому що, зрештою, коли на повному серйозі міськрада проводить такі конкурси і на повному серйозі не відстрілює, що з ними не так, то тут хочеться плакати. А я вам нагадаю, лише рік тому, я не пам'ятаю вже, яка міська рада проводила конкурс «Діти депутатам». І давайте ж згадаємо, як це виглядало. У виборі майбутнього неважко помилитись. У школах не сюди. Когось приваблює верстати. А хочеться все ж зупинитись на тій професії, що зветься депутатами. Наша совместна задача була сформувати мнення і розуміти, що думають вообще діти о депутатах. Считаю, что очень хороший депутат, который много сделал для Мариуполя, и вообще это Бойко Владимир Семенович. Якщо дім починається з фундаменту, то гарна держава з депутата. Часом ми права займати не маємо, але у вірші про його добрі справи розповідаємо. Як скажуть нам щось добре і рідне, одразу на серці стає привітно. Навіть супермен йому поступається, адже депутат краще на справах знається. І в кінці скажемо так депутатам: люблять вас і дівчата, і хлоп'ята.
люблять вас і дівчата, і хлоп'ята, так, депутати. Навіть Супермен поступається своїми силами, бо депутат краще на силі знається. Тобто ви уявляєте, наскільки сильно там промиті голови, що діти вважають за нормальне писати такий текст про депутата. Хоча я можу сказати, що це дуже... ну, така штука, тут дітей звинувачувати абсолютно в цьому я не маю ніякого права, і знову ж таки діти абсолютно невинні у тій дорослій грі, в яку їх втягнули, оце от писати текст когось приваблює Верстат, але давайте буде депутат і так далі, і так далі, в принципі навіть досить цікавий підхід до структури поезії, так би мовити, але питання в тому, що відповідальність дорослих тут абсолютно не визначена штука, ніхто за таке не відповідає репутаційно, тому що зрештою на перші шпальти виходять діти, на перших шпальтах дитячі роботи, над якими всі сміються, хоча діти тут зовсім не винуваті, не винні. Хоча зрештою, ви знаєте, як згадати, як виглядає Коломойський, то в принципі мені здається, що це найкращий його портрет, у той, який третій чи четвертий. Серйозний погляд, рум'янець на щоках та ледь помітна посмішка на лобі. Впізнали? Це Ігор Коломойський. Ось теж він, але трохи товстіший. А це ще одна версія відомого українського олігарха. Оця от версія відомого українського олігарха моя найулюбленіша. Це просто, ви знаєте, щось таке надзвичайно сучасне і прекрасне. Я не впевнена, що це взагалі дитина малювала. Можливо, хтось з дорослих вирішив такий, так, що зараз я намалюю вам Коломойського. І це такий стьоб. Ну, але прекрасно. Прекрасно і дуже показовий конкурс. І мені все подобається. Мені подобається, як самовиражалися діти, що дуже багато дітей намалювало своїх батьків. І мені здається, що вони не дуже до кінця усвідомлюють, що таке олігарх. І там були дівчатка, які малювали свою маму, мама мій олігарх і так далі. Очевидно, вважаючи, що слово олігарх – це якесь дуже позитивне слово і так далі. І хотіли наділити своїх найдорожчих, найближчих людей цією характеристикою, що насправді жахливо. Але то таке. Ми рухаємося далі. Єдине, що я хочу нагадати про найзлочинніший епізод використання дітей у подібних ігрищах. І, звичайно, за цей епізод відповідає дядя Діма. Мені 3 голубів, якщо ти смотриш цей канал, то це благодарю. Ти хороший, ти построил дуже багато площадок. І большое тебе спасибо, що подарив мед. Большое тебе спасибо, що ти подарив мед, що ти построїв площадки і так далі. І, ну, взагалі, після цього мала б бути якась, як мінімум, адміністративна відповідальність за жорстоке поводження з дітьми і примушування і насилля. Фактично ми бачимо сцену насилля, і це надзвичайно сумно.